Радіо UA Чикаго. Ну, в НАТО сьогодні, напевно, передивилися канал «Рада», при тому це був канал не український. У НАТО запропонували Україні поступитися територіями, щоб вступити до Альянсу. Ось така пропозиція. Голова канцелярії генерального секретаря НАТО припустив, що Україна може вступити до Альянсу в обмін на частину своїх територій. За його словами, треба подумати, якою буде безпекова ситуація в Україні після закінчення війни. Єнс запевнив, що питання про поступку територіями порушує не він. Я не кажу, що так має статися, але це може бути можливим рішенням, додав він, уточнивши, що наразі з'явилися серйозні зрушення у питанні щодо можливого вступу України до НАТО. Всі, наголошую, всі зацікавлені, щоб війна більше не повторилася. Це підсумував вже помічник Столтенберга. В свою чергу, МЗС України засуджує пропозиції про обговорення членства в НАТО в обмін на території на територіальні поступки Росії. Також очільник МЗС наголосив, що свідома чи несвідома участь посадовців НАТО у формуванні наративу про можливість відмови України від своїх територій грає на руку Росії. Завжди виходили з того, що Альянс, як і Україна, територіями не торгують. Натомість в інтересах євроатлантичної безпеки обговорювати шляхи пришвидшення перемоги України та набуття нею повноправного членства в НАТО, каже Ніколенко. Радіо UA Чикаго.